Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 16 цікавих фактів про ковбасу, шановні мої друзі. Багатьом людям до смаку ковбаса, сосиски та інші ковбасні вироби. Хтось їсть їх щодня, хтось ставиться до них із підозрою. Це зрозуміло, дивлячись на ці продукти, складно здогадатися, із чого вони насправді зроблені, а інформації на етикетці деякі люди не довіряють. Насправді більшість ковбас, виготовлених за правильними технологіями, нічого особливого собою не являють. В хорошому сенсі, друзі. Перший цікавий факт про ковбасу, шановні мої друзі. Найекзотичнішою ковбасою можна назвати сорти із пліснявою. Так, друзі, це приблизно як сир. Готують у підвальному приміщенні, підвішуючи ковбасний виріб на мотузку та вичікуючи моменту, доки він не почне вкриватися пліснявою. Коли грибок повністю покриє її і стане досить щільним, можна приступати до трапези. У Німеччині великою популярністю користуються мюнхенські ковбаски. Вони мають білий колір, який зумовлений великим вмістом свинячого м'яса. Додатково до складу ковбаси включають лимонну цедру, цибулю, різні трави та прянощі. Вважається, що сосиску винайшов знаменитий німецький м'ясник Йоган Георг Ланер. У 1804 році він переїхав із Франкфурта, де навчався ремесла м'ясника, потім до Відня і відкрив там крамницю. Роком пізніше Ланер представив покупцям свій винахід – сосиску, яку ми знаємо під назвою Віденської. Лікарською ковбасою колись дійсно намагалися лікуватися, точніше відновлювати підірвані сили організму. Продукт з'явився в самий розквіт сталінської епохи – 30-ті роки 20-го століття і призначався цілком конкретним споживачам. Це героям громадянської війни, які віддали здоров'я за владу рад, і мученикам царського режиму. Ім'я винахідника докторської ковбаси невідоме. Зате збереглася легенда про те, що він хотів дати їй назву – сталінська, але побоявся. Найпопулярнішою ковбасою в усьому світі вважається варена. Секрет такого успіху простий. Вона найменш калорійна, а тому вважається дієтичним продуктом. Світовий рекорд у номінації «Найдовша сосиска із коли-небудь зроблених» належить сосисці 59 км завдовжки. Якщо пішохід йде з нормальною швидкістю, то йому знадобиться 20 годин, щоб дійти від початку сосиски до її кінця. Ковбасу готували у стародавньому Китаї, іще в 6 столітті до нашої ери. Китайці подавали смажені ковбаски із баранини і телятини, причому ця страва збереглася до наших днів. Щоправда, в дещо зміненому вигляді. Зараз хот-доги популярні майже в усьому світі, хоча з'явилися вони порівняно недавно, у 20 столітті. Причому спочатку гарячу сосиску стали класти в булочку просто для того, щоб не обпекти об неї пальці. Наймініатюрнішими ковбасками є нюрнберзькі. Їхній розмір зазвичай не перевищує розміру мізинця, тому в одну порцію їх входить не менше десятка. Найбільший у світі пам'ятник ковбасі можна побачити в Канаді, у місті Мандеїр. Що цікаво, побудували його на кошти українських мігрантів. У звичайній вареній ковбасі м'яса зазвичай близько 40%, і це в кращому випадку. Хоча класичний рецепт – 95% м'яса, а решта – яйця, молоко і спеції. У розташованому під містечком Беррі селі Рамсботом є паб із вельми цікавою назвою – Королівський дуб. Із року в рік тут збираються любителі досить екзотичного виду спорту – кидання кров'яною ковбасою. Причому спортсмени прибувають сюди практично із усього світу. Світовий рекорд із поїдання сосисок було встановлено у 1986 році у Бернтвуді, що у Великій Британії. У той час один із учасників змагання зміг з'їсти цілих 30 сосисок за хвилину.
У найдешевшій ковбасі вміст м'яса може бути трохи вищим за нуль. Найпопулярнішим його замінником є соя, точніше соєвий порошок, а за ковбасний смак відповідають ароматизатори та інші добавки. Приготована за традиційну технологію варена ковбаса, зазвичай, має блідий і не дуже привабливий колір. А ось у красивих рожевих і червоних ковбасках, що продаються в магазині, такий колір зумовлений наявністю у їхньому складі барвників. Саме слово «ковбаса» у наш час не обов'язково означає щось м'ясне. Є і вегетаріанські ковбаси, і навіть солодкі, які використовуються як десерт. Ось такі цікаві факти, шановні мої друзі, про ковбасу. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні, героям слава. Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.